На Хмельницькому речовому ринку о 10-й ранку покупців небагато, розповідає підприємиця Людмила Лічман. Жінка володіє 29 торговими точками. Через карантин звільнила частину продавців. Вихідні для них – основне джерело заробітку. Понеділок – вихідний, четверг – у нас вихідний, і ще субота, неділя – у нас вихідний, то працювати нам зовсім нема коли. Ми в суботу виходимо і ми дуже просимо і дуже хочемо, щоб субота, неділя в нас зосталася. Я вам чесно хочу сказати, що от з 29 місць, якщо я в суботу продам 3-4 пальто, допустимо, я торгую, то це дуже добре. Людмила Лічман вважає, дотримуватись карантину потрібно, але при цьому дати бізнесу працювати. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин пояснює, у постанові Кабміну про закриття речових ринків не зазначено. Додає, контролювати дотримання постанови Кабміну мають відповідні органи. Жодних рішень, які ми можемо приймати, приймати не будемо, але постанова має імперативну норму і вона діє на території всієї України. Відповідальність за її контроль покладена на правоохоронні органи. Муніципальна дружина, жодні інші структури міської ради нікого перевіряти в ці дні не будуть, штрафувати нікого не будуть, тому що ми вважаємо, що бізнес має працювати. Це салон краси в центрі Хмельницького. Його власниця Ірина Вострікова каже, на вихідні не працюватимуть. Я не згодна, як і багато інших моїх колег, але один день не може якби зіпсувати моє життя і мій бізнес. Я буду його так планувати, щоб цей день робити вихідний. Мабуть, якийсь санітарний день. Ірина Вострікова додає, за час карантину люди перестали відвідувати салони краси, тому дохід значно зменшився. Працівники цього закладу харчування вчора були на акції протесту рестораторів. Зараз працюють до 20-ї години, розповідає керівниця Анастасія Германська. Ми за карантин, але не за те, щоб закривати заклади. Ми будемо працювати на виніс, на доставку, будемо віддавати замовлення так само коло входу і приймати їх по телефону та соцмережах. Голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет підтримав постанову уряду про введення карантину вихідного дня. Про це він сказав сьогодні під час брифінгу. Ми своєю комісією техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій не будемо запроваджувати якихось додаткових поки що обмежень. Можуть працювати всі заклади, в тому числі ринки, які здійснюють торгівлю тими видами товарів, які визначені в постанові. Тобто це продукти харчування, це корми і так далі. Причому, якщо вони здійснюють аптечні різноманітні засоби, якщо вони займають кількість, скажімо так, торгівельних площ не менше ніж 60%, так передбачено постановою. Карантин вихідного дня триватиме в Україні від 14 листопада і до кінця місяця. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.